Вітайтеся посадку в аеропорту Бориспіль, міста Києва. Місцевий час 7 година ранку та 40 хвилин. Будь ласка, залишайтесь на своїх місцях, застебнутими ременями безпеки, залучення та блок пристину церемонії. Перед виходом з літака переконайтеся в тому, що ви не залишили особисті речі в кишені крісла та на багажних полицях. Будьте обережні, відкриваючи їх. Дякуємо за подорож з мамою. Ми завжди будемо раді зустріти вас знову на борту наших літаків. До нових зустрічей та приємного вам дня. Ladies and gentlemen, we have landed at Borispol Airport. Welcome to Kyiv. The local time is 20 minutes to 8 in the morning. Please remain seated and keep your seatbelt fastened until the passenger button is off. Before leaving the aircraft, please make sure that you have personal belongings with you, check seat pockets and overhead bins, and be careful when opening them. Thank you for choosing UAE. We are looking to welcome you on board for our aircraft. Goodbye and have a nice day. Дамы и господа, наш самолет совершил посадку в аэропорту Бориспиль города Киева. Местное время 7 часов утра и 40 минут. Пожалуйста, оставайтесь на своих местах, застегнутыми ремнями безопасности до отключения светового табло застегнуть ремни. Перед выходом из самолета убедитесь в том, что вы не оставили личные вещи в карманах кресел и на багажных полках. Будьте осторожны, открывая их. Благодарим за выбор, мол. До новых встреч. Хорошего вам дня. Шановні пані та панове, якщо ви продовжуєте подорож міжнародними рейсами, після прибуття до терміналу пройдіть стійкий трансфер. Якщо ви продовжуєте подорож до міст України, після прибуття до терміналу ви маєте пройти паспортний контроль та прямувати до терміналу B для посадки на наступний рейс. Дякуємо за увагу. Ladies and gentlemen, if you have international connection flight on arrival terminal, please proceed to transfer desk. If you have domestic connection flight on arrival terminal, you must clear immigration and proceed to the gate at terminal B for boarding. Thank you for your attention. Дамы и господа, если вы продолжаете путешествие международными рейсами, после прибытия в терминал пройдите стойкий трансфер. Если вы продолжаете полет в города Украины, после прибытия в терминал вам необходимо пройти паспортный контроль и проследовать терминал B для посадки на внутренний рейс. Благодарим за внимание. Я захотел, я потом.